Шановні наші викладачі та студенти, щиро вітаємо вас з Днем працівника освіти та бажаємо міцного здоров'я, терпіння, вдячних учнів, миру та злагоди. Від імені студентів хочемо щиро побажати вам творчої наснаги та натхнення творити. Хай кожен день буде сповнений позитиву та творчих здобутків. Щоб ваше життя було наповнене повагою та любов'ю, радістю та добротою. Нехай кожен учень радує вас своїми досягненнями, а близькі люди завжди дарують вам гармонію і щастя. Нехай ваше життя лється як ніжна, радісна, весела, милозвучна українська пісня. Вітаю вас з професійним святом. Бажаю успіху, теплої праці та розуміючих студентів. Нехай життя буде легким, як танець, динамічним, як музика, а рух буде тільки вперед і тільки до нових перемог. Нехай кожен день малює яскравими барвами сонце в ваших душах. Нехай життя квітує багряним цвітом, як яскрава мозаїка. Хай усмішка не сходить з лиця. Хай життя піснею буде, а тій пісні не буде кінця. Хай вам сіється, родиться золоте зерно, доля приходить під ваше вікно, земля причалиться цвітом калином.